тоді дитинства будинку, вона Самирна, 29 років. Вона Самирного будинок, а скільки вже років ваш? Ну і ви тут, до вас ніхто ще не вийшов? А як довго ви тут плануєте? Поки хтось вийде чи? Ну да. Після акції хлопці сказали, що вони акцію далі не ведуть. Тому я спрошую вас, для того, щоб ми в законний спосіб подальшому вирішували оці скрутні питання, дивлячись на цю всю обставину, від вашого колектива, хто ви десь зареєстрований, проходите як товариство або колектив, або там благодійний фонд, подати заявку до місцевої адміністрації про вказання того, що ми з метою отримання того, що нам і так належить, проводимо захід за такою-то адресою, такою-то кількістю, такими-то вимогами. І щоб я супроводжу лічно. І щоб адміністрація забезпечила охорону громадського порядку і розуміла, про що йдеться питання, щоб не просто це був пшик, а оставим слід уже як відповідно до букви закону конституційного ладу. Ви зараз використовуєте конституційне право на висловлювання своєї занепокоєної думки. Вже іншого способу немає, як тільки вставати і жити тут. До тих пір, поки кожен не буде наділений своєю земельною ділянкою або квартирою. Все, вибираємо, хто йде, і після цього встановлюємо намети, пікетуємо. Іншого способу немає. Хто буде після? Голова вашого колектива. Владимир. Зараз ми буквально 15 хвилин і приходимо сюди з наметом і заявою. От я вам даже зараз. Прокоментуйте, будь ласка. І ні, дивіться, а якщо, допустимо, ми мої члени кооперативу, заява від таких-то таких. Все, давай бігом продиктуємо. І всі зараз бігом підписуємо. Ні, це ми будемо звернення після себе залишати тут. Ось дивіться, як виглядає заявка. Вона має бути так оформлена, написана. Давай я себе напишу знову, і вони просто розпишуть. Ну давайте так. Наші так будуть. Ми зараз будемо диктувати. Я напишу зараз. Напиши, я напишу. Да. Конечно. Наша команда. А не то. Не то, пакета не то. Не то. Да. Да. Прокоментуйте, будь ласка, за якою адресою і що сталося? Пожалуйста, я вас прошу. Григорій, прокоментуй, будь ласка, чого люди зібралися і що сталося? Люди зібралися в зв'язку з занедоволенням роботи нашої обласної прокуратури. Сьогодні в кожної людини в нас по Хмельниччині, якщо виникли проблеми, які не вирішуються, то вони виникають, але вирішення зі сторони прокуратури немає. Тому сьогодні люди зібрались незадоволені роботою, так як вони живуть на наші кошти, на наші податки. В чому проявляється іменно, яка адреса забудовника це все? Тут і забудовники, тут є люди, на яких повідкривали кримінальні справи за їхні погляди, які вже йдуть дуже довго, і вони за рахунок цих кримінальних справ тримають цих людей, повилучали в них майно. Тут не тільки забудовники, тут дуже багато різних верств населення зібралися своїми проблемами, і ще не всі. Тому сьогодні починається акція, якщо ні, то ця акція буде продовжувати вже в більших масштабах. З вас хтось прокоментує? Де цей хлопчик? Скажи, що тобі це прокоментував, і я тобі. Що, що? Цей, що одному це прокоментував, два слова сказав. Який, який? Ну, це, що пишуть заяву. А, ну це, хай вони там займаються, потім. А, ну, так.
просто формулювання, що два роки по тому тут був випадок, людина на знак протесту сам став на пікет, висунув свої занепокоєння, накинув петлю на гілку тут на дерево і каже, якщо не вийде до мене прокурор, я вздьорну. Подивимося. Прокоментуйте спочатку. В ітогі всі гілки зрізали. Одна це з того моменту. Що ви зараз, акція протесту стосовно чого? Два дні по тому ми, як я представник Асоціації експертів медіа і права, громадська організація, отримали безліч сигналів з ваших країв, з Красилів, з Хмельницької області, Красилєва, там вчасному Старокостянтинів, про те, що прокуратура області покриває гучні справи, вони не мають вирішення, є педофіли, які гуляють на свободі, не сидять, вони розбещували дітей, є вбиті журналісти, справа не розслідується, є безліч бійців АТО, які мають отримати свій пай, земельну ділянку за вислугу перед батьківщиною, навіть і так вони її мають. Вони їх не отримують, замість цього із резервного фонду розкрадаються високопосадовцям і землі, і ніякі кримінальні справи на їх адресу не порушуються, і атошники без землі, і в судах справедливості також немає. Також розкрадання резервного запасу, покривання прокурором області, вбивство в СІЗО людини двома конвоїрами. Два роки по тому була заява до прокурора, що немає об'єктивного розгляду. Натомість того прокурор вчора сказав, що ми відповімо вам письмово. Коли два роки по тому звертались і весь цей час, коли вже конвоїри, які вбили в СІЗО людину, поновились на посаду, на роботу. А прокурор каже, все нормально, ми все робимо. Нічого він не нормально і нічого він не робить. І за два дні тому стояла палатка, моніторила його роботу. Жодної людини не знайшлось, яка сказала, що задоволена і поважає прокурора області, як того, хто представляє область. Жодної людини такої не знайшлось. Тому ми сьогодні, от, як до нас приєдналася акція обманутих, уже введених в оману, вже не один рік, скільки років ваша справа? 10 років. А покриває це хто? Наша прокуратура. І міліція. І міліція, отлично. А 10 років що? Це будівництво триває? Будівництво так, 55 людей, які мають жити в своїх квартирах. Натомість того змушені йти і жити тут в палатці під прокуратурою області, бо квартир нема. Вони фактично є. 29/1. А що там сталося? Як це? Ну, люди внесли повністю всі кошти за квартири, але ми їх стали не отримали. Так. То стали долівками, то що, будівництво не триває, чи що сталося? Будівництво не триває з 2006 року. Ні, 2008. Відтоді МВС перепродали наші квартири. Добудували один під'їзд. За ваш рахунок? Так. От є факти, що наші гроші внесені в будівництво. У вас є документи, підтверджуючи, що ви внесли грошові кошти? Ні, там ми експертизу робили. Робили експертизу, наші гроші там є. Нас просто ігнорували. Добудували 11 поверхів. А тепер ті теж бідні люди, які живуть в тому будинку, не мають ні газу, ні води. І живуть в наших квартирах. А вони перепродали наші квартири, розумієте? Наші ці, що от я в першій черзі, в мене двохкімнатна квартира, і моя квартира продана, там люди вже живуть. То чому ви не звертаєтесь до забудовника? Ми і до забудовника, ми тільки вже до міліції. Міліція спирає на забудовника, забудовник на міліцію. А хто зараз забудовник? Власник змінився? Зараз вже стоїть все. Хмельницький буд добудував будинок. А ми заключали договір з Ярмолинецьким агробудом, але замовник була МВС. І в них був договір, що 55 квартир наших
для Агробуда, а 65 квартир для міліції. Вони, і наш будинок побудований був до 8-го поверху. І зупинилось будівництво. Після 8-го поверху міліція почала добудовувати, продала квартири, а нас... От і все. Тобто ви з документами підтверджуємо, да, про право власності, да, на даний об'єкт? Тобто там договір інвестування у вас якийсь є, да, чи як? А грошові кошти ви вносили як? Ви якісь чеки отримували? Ну, є, то воно все у вас є. Справа в тому, що в нас вже безліч судів, безліч, верховність, все. Ну, ми проходимо і б'ємося об стінку. І мало того, що б'ємося об стінку, ще прокуратура не розглядає кримінальні справи, які відкриті проти забудовника, проти Хмельницькбуд. Все стоїть. А як вони це аргументують? Відписки нам дають. Відписки. Ну, відписки в вигляді чого? Ну що кажуть? Срок військової давності? Щось вже пишуть конкретно? В даний час відписки пишуть, що поліція ніяких відношень до міліції не має. Все. Оце такі відписки нам пишуть. А бивший... який займався будівництвом нашого будинку, як його? Михальчук, да. Тільки продали квартири в нашому будинку, він нам пропонував, от хочете квартиру, пожалуйста, по 3 тисячі доплачуйте за квадратний метр, коли в нас повністю виплачено. А ви по якій вартості ви купляли квадратний метр, до речі? Ну, ми купляли ще в якомусь 2005 році. Яка вартість була? Різні вартості, тому що двокімнатна стоїла $5.30. Тобто на той час по індексації... Долар був 5 рублів. Так, долар був, там було і по 30 тисяч доларів. То у вас повний розрахунок постав? Так, у нас всі квитанції. У нас договори, квитанції, все оригінали, печаті, все в нас є в кожної людини на руках. Що кожна людина покрутила. Скільки у вас чоловік? 55. А скільки квартир мало? 55 квартир. А яке ви відношення мали взагалі до поліції, до цього, чому ви пайовиками стали? ВКБ, що там? Бо ВКБ заключило договір з будівельною організацією цього, Ярмолинецький агробуд, і він будував будинок. Ну так як, типа, міліція не фінансувала, вони дозволили продати квартири і вкласти ці кошти в будівництво. Ярмолинецький агробуд продавав ці квартири, у нас є акт розмежування. Скільки наших, скільки їхніх. Ну це все не враховується і все. Михальчук продав квартири, чухнув во Львов і все, він же тут його не. Михальчук це хто? Бивший начальник ВКБ УМВС. Зараз ваші наміри, що ви хочете? Чого ви прагнете досягти? Яка ваша мета? Будете... Там є будинок поряд, у нас 29/1. Так. А там рядом, ну якби, то перша черга, а є ще друга черга. Ми хочемо, або хай вернуть нам кошти, або добудувати квартири, щоб ми отримали квартири. Ну то якщо вони вам повернуть кошти, вони вам повернуть це, в тій кількості, що ви дали. Ну нам, звісно, це не вигідно. Нам треба квартири. Це ніщо. Так, да, порівняно з теперішнім часом це ніщо. Порівняно з індексацією. Да, це копійки зовсім. Або хай вертають, це взагалі ніщо. Хай перераховують індексацію і повертають на той час, або хай дають квартири. Другого виходу немає. Хай перераховують еквівалент доларів на той час і віддають. І робили ж експертизу будівництва і того, і документів будинків, і от прокуратура нам сказала, що наші, вірніше, висновок цієї експертизи, що наших 4,5 мільйона вкладені наших коштів в той будинок. На ту дату. Ну яка різниця, але ж вкладені кошти. І на сьогоднішній день у нас нічого немає. І ми б'ємося, кожен раз міняється генерал, побуде той трошки, пішов. І опять по-новому це все. Ну, якийсь безпреділ взагалі. А чому біля прокуратури, чому не біля поліції? По 5 років ми вже подали
заяву, щоб кримінальні справи відкриті, і до сих пор нічого, все ведеться, ведеться, і нічого того. Ми до МВС теж. Ми так. Туди теж як по святу ходимо. Ви щось скажете? І який номер ви будете пікетувати до обіда чи якийсь намет ви... Скільки треба, стільки будемо стояти, поки ми не доб'ємося свого. Представтесь, будь ласка. Каяфа Галина Зіновіна. Хто ви, власниця? Так, я власниця двохкімнатної квартири, якої не отримала. За якою адресою? Панаса Мирного, 29/1. Місто Хмельницький? Так, так. Ви якої квартири? Номер 88, п'ятий поверх, не, в воздусі, однокомнатна квартира. В моїй квартирі давно вже люди живуть. В моїй квартирі міліція продала і живуть чужі люди. А моя ще не побудована, бо будинок двох під'їздів. На два під'їзди. На дві черги. А що ж вони кажуть, чому зараз не здійснюється будівництво? То ой, за кошти там є, вже продали там і ваші квартири. То ні, це, ну, чому то не здійснюється? Ні, куди пішли? На першу чергу пішли. А на другу в них немає коштів. На першу чергу, в кишені. Да. А хто має фінансувати другу чергу будівництва? Ну, мабуть, міліція повинна, раз вона вкрала наші кошти, то хай віддасть. А хто має фінансувати? Ми маємо фінансувати. Скільки? В нас вже так та квартира золота. Ми вже і по судам скільки водились, і платили все. І... На даний час скільки ви заплатили за квартиру? Я особисто заплатила 50 тисяч доларів на той час, бо я купила переуступку. Скільки метрів? Скільки? 54. 50, ну, може 55. Це по тисячі доларів, грубо, по 900 доларів за квадрат? Ну, це на той час. Це на той час. А переуступка ще, понімаєш? Це ж ми не у будівника, не забудовника купили, а переуступку. І воно там теж... піднімається. Не може. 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 Не може.